Де наші гроші у Кропивницькому? Іноземні студенти пікетують Донецький національний медичний університет. З окупованого Донбасу у Виш переїхав ще 2014 року, і оцієї осені там вибухнув скандал. У невідомому напрямку зникли гроші, які іноземні студенти сплатили за своє навчання. Тепер, кажуть, від них вимагають платити знову. Обурені вийшли на пікет, кипіння пристрастей бачила Олена Шворак. Замість того, аби сидіти на лекціях, зо 200 іноземних студентів пікетують Виш. До протестної акції майбутні медики вдалися через гроші. Кажуть, адміністрація Вишу змушує їх удруге оплатити навчання, за яке вони вже давно перерахували гроші. Вони хочуть, щоб ми підписали новий контракт і вимагають від нас знову гроші за цілий семестр. Але ми вже заплатили за цілий рік. Вчора було сказано, що якщо хтось не заплатить до кінця тижня 1400 доларів, половина за другий семестр, то вони будуть отчислені. Під стінами медуніверситету вони пікетують з півгодини. З адміністрації до них ніхто не виходить. Студенти гуртом прямують у деканат. Ось так починається другий навчальний семестр у Донецькому національному медичному університеті. Конфлікт у вузі переселенці триває вже четвертий місяць, і кінця йому не видно. Де наші деньги? Де наші деньги? Де наші деньги? Де наші деньги? Ще восени нове керівництво Вишу оголосило іноземним студентам. Борг за їхнє навчання перевищив 30 мільйонів гривень. В ректораті кажуть, мовляв, гроші, які ті за тристоронньою угодою заплатили фірмі-посереднику, зникли у невідомому напрямку. Посередники ж твердять, перерахували все до копійчини. Контрактери в їх брали, а далі, скажімо, університету не завжди і не своєчасно перераховували. Всі гроші, які ми повинні були направити, згідно договору, ми направили. Де поділися гроші, нині з'ясовують правоохоронці. Кримінальну справу курують в СБУ. У Виші студентам наче пообіцяли, на час розслідування вони можуть спокійно вчитися. Але днями усе змінилося. Вам буде дано 10 днів після підписання контракту на оплату. В случае неоплати, соответствующие, согласно правилам, ця погроза і спровокувала протест. Щойно іноземці вийшли на пікет, у ректораті заявили, майбутні медики все неправильно зрозуміли. Він не буде платити суму повторну, він буде в індивідуальному порядку дивитися, є у нього задовженість, яка по оплаті, чи немає задовженості по оплаті. Все. Цим обіцянкам студенти не вірять. Де наші деньги? І кажуть, якщо їх надумають дурити, на пікет вийдуть знову. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор 2+2.